Всім привіт, котики! Слава Україні! Слава ЗСУ! Це наша рубрика «Яніна карає» у проєкті «Вечір з Яніною». І сьогодні special for you, друга частина мого великого розбору того, як Карлсон прилетів до малюка, щоб показати всьому світу потік шизофренічної маячні. Налити собі заспокійливого, м'ятного, чебрецово-мелісового чайку і починаємо. Точніше, продовжуємо. Хто прогавив наш перший випуск на цю тему, будь ласка, обов'язково його подивіться на цьому каналі. І не забудьте підписатися всім чмокі, хто це вже зробив. Поїхали! Все-таки вынудили, поляки вынудили, они заигрались и вынудили Гитлера начать Вторую мировую войну именно с них. Почему и началась война 1 сентября 1939 года именно с Польши? Она оказалась несговорчивой. Гитлеру ничего не оставалось при реализации его планов начать именно с Польши. Класс! Бідолашний Гітлер! Один із поляків пробрався до нього в спальню та обрізав вуса, щоб вони стали пришелепкуватими. А до цього ж у Гітлера були вуса, як у Пацюка з вечорів на хуторі біля Диканьки. Хіба це не привід? Для війни. Путін відкрито в інтерв'ю виправдовує Гітлера. Це стаття, до речі, на Росії. А знаєте, чому він це робить? Тому що. Повторю, просто не могли поступити інакше. Сегодняшние события связаны не с желанием ущемить интересы Украины и украинского народа. Они связаны с защитой самой России. Наши действия – это самозащита от создаваемых нам угроз и от еще большей беды, чем та, что происходит сегодня. Фюрер від фюрера недалеко падає. Чесно, вже втомилася паралелі ці проводити. Як вам не покажеться странным, в ході переговорів в Стамбулі ми все-таки договорились о том, що там є це все в письменному виде, що на Україні не буде культивуватися неонацизм. В тому числі буде запрещено на законодательному рівні. Що ти верзеш? В Україні вже давно на законодавчому рівні заборонена пропаганда фашизму і нацизму. В 2015 році, щоб бути точною, ухвалений закон. Тож покажи або реальний документ, в якому наші чомусь вписали цей пункт, або одягай погони брехунця. Ще одні. Разве какому-то государству позволено пропагандировать нацизм? Ведь нет, правда? Це каже людина, яка хвилину тому виправдовувала Гітлера і його право напасти на Польщу. Після 1991 року, коли Росія чекала, що його візьмуть в братську сім'ю цивілізованих народів, нічого подобного не произошло. Ви ж нас обманули. Я коли говорю ви, не вас лично, я маю в виду, звісно, на Сполучені Штати. Надулі. Надулі. Нас просто водили за нос, обманували. Нас просто надулі. Обманули дурачка на 4 кулачка. Надулі. Ви ж нас обманули. Ой, як же ж він полюбляє і себе жертву вдавати. Тютя ображенка, але якій не хочеться допомогти, а хочеться ногою копнути. Або батогом ляснути. Фу, блін. Мразота. Таких людей, ну, дуже не поважають та не люблять. Ні вдома, ні в колективі. Думаю, кожен із вас зараз згадав саме таку людину зі свого оточення. І вас трошки сіпануло. Або вирвало. Обирайте, кому що краще. На встречі здесь, в Кремлі, з уходящим от власті Білом Клінтоном, ось здесь, вот, прямо в сусідньому поміщенні, я йому сказав, задав вопрос. Слушай, Білл, а як ти думаєш, якщо б Росія поставила вопрос о вступлении в НАТО, как ты думаешь, это возможно? Вдруг он сказал, ты знаешь, это интересно. Я думаю, что да. А вечером, когда мы с ним встретились, уже на ужин, он говорит, ты знаешь, я разговаривал со своей командой. Не-не, это сейчас это невозможно. А ще Білл додав, а на біса ви нам у НАТО такі гарні всралися. Країна варварів, довбограєв та людожерів. Що нам з вами там робити? Щоб ви всередині НАТО намагалися нас знищити? І плюнув Путіну в склянку. А в ту саму. Я там була. Сама все це бачила. Если вспомнить крупные многочасовые события, пресс-конференцию или прямую линию, то ее всегда можно увидеть рядом с президентом. И, кстати, президентский стакан. При каких обстоятельствах он у меня оказался, я, с вашего позволения, умолчу. В 2008 году на саммите в Бухаресте заявили о том, что двери для Украины и Грузии тогда в НАТО открыты.
Теперь по поводу, как там принимаются решения. Германия, Франция вроде были против, так же, как некоторые другие европейские страны. Но тогда, как выяснилось позже, президент Буш, он такой крепкий парень, крепкий политик, вот, как мне сказали потом, он на нас нажал, и мы вынуждены были согласиться. Вот смешно, как в детском саду просто. На що погодитися? Нас досі не взяли в НАТО. А на тому саміті нас відверто послали. І нас, і Грузію. І що сталося після цього? Москва напала і на Грузію, і на Україну. Ах, це піхвець. Ці дві війни можна було не допустити, просто взявши нас до Альянсу. Все! А тепер ця стерлядь сидить і розповідає американцям, що НАТО в Україні. Ну, чушь какая-то. Перше погоджуюся з Путіним. Так можна характеризувати все інтерв'ю. Ну, чушь какая-то. Володимире Володимировичу, я зрозуміла. Ви не жили в дитинстві в Україні та не навчались в українській школі. Тому не знаєте прислів'я, яке кожен українець знає ще з першого класу. Верзеш дурню, ростеш у пану. Після президента Кучми. Значит, победил на выборах Янукович, Виктор Янукович. Но его оппоненты не признали этой победы. США поддержали оппозицию и назначили третий тур. П***ть, як дихає. Третій тур призначив суд після того, як отримав докази фальсифікації голосування. І опозиція не мала впливу на суд, тому що при владі був Кучма і Янукович. Але докази були настільки беззаперечні, що суд не зміг ухвалити інше рішення. І Конституція тут ні до чого. І це не третій тур. Це переголосування другого. Грьобана ти бібізяна кремлівська. Це що таке? Это что такое? Это что такое? Это что такое? Це те, на що рано чи пізно сяде один маленький диктатор. А что послужило триггером в последних событиях? Ну, во-первых, сегодняшнее руководство Украины заявило, что они не будут исполнять Минских соглашений, которые были подписаны, как вы знаете, после событий 2014 года. Знову пишіть, де така заява нашого керівництва, що Україна не виконуватиме Мінські угоди? Або коли це сказали? Хто це сказав? Маленький бурсук, який живе у скроні Путіна? Мінські угоди не виконувала саме Росія, тому що до останнього заперечувала факт своєї присутності на Донбасі. Пам'ятаєте, їх там нет? За Мінськими угодами Росія повинна була вивести свої війська. Але Кремль, вважаючи, що весь світ – це тупе бидло, говорив, що російських військ там немає. Тож і виводити нема чого. Причому Росія сама підписала ці угоди, а потім сказала, що вона взагалі не сторона конфлікту. А нахуя ви тоді її підписували? Нас просто водили за нас. На дулі. О, сука. Менше треба водити носом по столу з кокаїном з аргентинського посольства. Насправді, це нічого смішного. Це 400 кілограм кокаїн. Ось, зараз, секундочку, конкретний примір. Українські солдати попали в окруження. Це конкретний примір із життя, бойових дій. Наші солдати їм кричать: шансів нет, здавайтесь. Выходите, будете живы, сдавайтесь. И вдруг оттуда на русском, хорошем русском языке кричат: русские не сдаются. И все погибли. Они до сих пор русскими себя ощущают. Знову п***ть. Насправді все було навпаки. І це були полонені росіяни. І як росіяни не здаються і своїх не кидають, ми чудово всі бачили. Дуже рекомендую Пойлу послухати власного солдата, до речі, командира, якого взяли в полон бійці 3-ї штурмової, Шайтана. Розкажіть, що случилось з вашим батальйоном? Він закінчився? У нас поранений є пленний. Вони сказали, ми тебе витаскувати не будемо, ти сам пробирайся. А ти хто вам такого сказав? 10-та бригада, отдельна бригада спеціальна. Общие потери батальона 300 человек под вашим командованием? Убит. 300 человек убитыми в батальоне? Ну, потери, да. Там последний бутылка воды была, да. А я ему говорю, ну, ты-то как будешь? Украинец отдал вам последнюю бутылку воды? Да. Для меня это был переломный момент. Примут это в России, не примут, не знаю.
Хильдер. Он для меня это второй брат. Кроме меня. Далі Вовочка розтігся по обідку унітаза про неонацистів, держпереворот, там білі бамбас і договорився до того, що в психіатрії називають дезадаптивна мрійливість. Це коли постійні мрії витісняють у мізках людини звичайне життя і заважають нормальному міжособистісному та професійному функціонуванню индивидуума. Его же отец воевал с фашистами, с нацистами во время Второй мировой войны. Я как-то с ним говорил об этом. Я говорил: Володя, ну что ты делаешь? Зачем ты поддерживаешь сегодня неонацистов на Украине, когда твой отец воевал с фашистом? Он фронтовик. Не буду говорить, что он ответил, это отдельная тема. Батько Зеленського народився в 1947 році. Два роки, як закінчилася Друга світова війна. Все. Треба зав'язувати із цим дідом. А вам, росіяни, совет. Люди, очнітесь! Очнітесь, вами керує божевільна мокриця. Кстати, як буде мокриця по-русски? Короче, моль. Сумасшедша моль. Это что такое? Це ти. Як ви гадаєте, чим закінчилося це інтерв'ю? Ніколи не вгадаєте. Як я вже сказав, у 1988 году князь Владимир крестив. Сам крестился, по примеру своей бабки, княгини Ольги, а потом крестил свою дружину, а потом постепенно, в течение нескольких лет, крестил всю Русь. Это был длительный процесс. Блин, ну він реально кінчений. Це навмисно, навіть якщо захочеш, не вигадаєш. Таке враження, що у діда десь приварена антенна, через яку він ловить документалку з НТВ. Я не тільки вижу це, але я знаю, що хочу. Старенький, ти що там? Прошивку оновив. Сподіваюся, ви, друзі, зберегли здоровий глузд і підняли настрій собі і вашій родині після огляду цих двох жаб. Ну а вечір триває? Не забудьте підписатися на канал «Вечір з Яніною», якщо ще не підписані. Ми бачимо за статистикою, що частина із вас забуває підписатися. Тож, візьміть свого українського пальчика, натисніть дзвіночок і будьте з нами і надалі. Всім, хто підписується, я час від часу приходжу у сні, обіймаю міцно і цілую у вушко. Ну, дівчат в щічку. Або просто обіймаю. Можете вибрати, там є опції. Слава Україні! Слава ЗСУ! В описі до цього відео знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Тільки завдяки вашій підтримці ми існуємо. До зустрічі! Просто зараз! Натисніть наступне відео і подивіться його, бо вечір триває.